1 грудня українці відзначають річницю історичної події. 26 років тому відбувся всеукраїнський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності України. На початку зими 91-го року понад 90% українців дали позитивну відповідь на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. Всі регіони та населені пункти одноголосно підтримали ідею незалежності держави. В Чернігівській області жити в суверенній країні виявили бажання 93% населення.